Незламна – такий девіз молодої вокалістки з Херсонщини Ганни Саси, яка через російську окупацію покинула рідну домівку та знайшла свій тимчасовий прихисток у Надвірнянській громаді. Виконавиця розповідає, свій перший благодійний захід присвятила коханому чоловікові, який служить у 419-му окремому стрілецькому батальйоні 42-ї бригади ЗСУ. Це свято я вирішила організувати для того, щоб такий час людям дати надію на те, що такі, як ми можемо їх підтримувати, наших хлопців, ми можемо їх допомагати, ми можемо донатити. І моральна підтримка – це, перш за все, сила духу, яка має бути незламна у кожного нашого хлопця. Тому я дуже щиро надіюсь, що після мого заходу люди зрозуміють, що мій девіз незламна, саме присвячений тому, що 2 роки я тут з дитиною сама мушу справлятися з усіма труднощами. Мистецтвом співу Ганна Саса займається 14 років. Каже, музика лікує. Через неї співачка передає свій стан душі. Талант Ганни помітили у будинку культури села Стримба. Вокалістка неодноразово брала участь у мистецьких заходах Надвірнянської громади. З Анею ми зустрілися випадково. Це просто доля нас звела з такою талановитою, такою стійкою дівчиною, якою я дивуюся її таланту, і такої стійкості, мужності. І просто я від неї сама енергію такою заряджаюся, що хочеться жити. Благодійний концерт відвідав голова Надвірнянської громади Зіновій Андрійович. Посадовець зазначив, Надвірнянщина відкриває свої двері для переселенців та активно донатить, підтримуючи наших захисників. Дуже добре, що такі, як Ганна Саса, сьогодні дає можливість підтримати Збройні Сили України і своїм мистецтвом, своєю творчістю здійснювати такі гарні заходи, концерти. На концерті молода виконавиця заспівала дуетом з місцевим співаком Владиславом Гафійчуком, військовим 27-го прикордонного загону. Іванна Осташук, Юлія Торконяк, Ірина Мищишин, телерадіокомпанія «Раї».